Великий четвер, другий за значенням день на Страсному тижні. У греко-католицькому кафедральному соборі розпочалася архієрейська служба Божа. Буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти на себе укріпи. Тут зібралося чимало вірників, а ще священики з різних куточків єпархії. Цей день називають ще чистим четвергом. По традиції саме сьогодні вірники займаються прибиранням своїх осель. Та головне для більшості – це відвідання служби. Та ясно, що готуємося до Великодня, ясно, що прибираємо. Краще, думаю, прийти на літургію, тим більше, що архієрейська, що буде умивання ніг, така подія раз у році відбувається. Думаю, це важливіше буде. Ми йдемо до церкви, бавимо дітей. Це наше основне заняття. Не тільки в чистий четвер, а щодня. У цей день в храмі згадується таємна вечеря Ісуса Христа з учнями. Під час таємної вечері Спаситель встановлює головне таїнство церкви – таїнство Євхаристії. Господь показує кожен день любов до себе, за що ми кожен день маємо дякувати. І нехай то ми так молимося, та літургія, яка тепер є, той четвер чистий, не для того, як люди приймають помитися або ще щось вдома порядки зробити. То є добре діло, то треба робити. Дуже важливо, щоб твоя душа була чистою і дивилася на Господа як того батька, який кожен день чекає з відкритими руками. У цей день Христос символічно миває ноги своїм учням на знак глибокого смиріння і любові до них. Під час служби, під час читання Євангелії, владика знімає ряси. Зазвичай він символічно миває ноги священникам. Та нині, у часи війни, замість представників духовенства, перед владикою оголили ноги військові. І на чату мивати моє ученико, і отирати лентіє, і вживі припояса. Ці бійці вже днями відправляться у гарячі точки України. Владика Ніл благословив військових у нелегку дорогу. Дійсно, переживаємо дуже непростий час. І я так лише скажу, що від початку війни в кафедральному соборі ми кожного ранку і кожного вечора до тих наших літургій, які маємо, вкладаємо суплікацію. Це дуже важливо є, щоб ми стояли на колінах і молилися, бо це є наш найперший обов'язок – молити, благати Бога про перемогу, про перемогу нашого народу. І у тому посланні на Страсний четвер я зацитував Івана Золотоустого, який каже, що праведник, який молиться, тримає в своїх руках стерно історії. Одна праведна людина, яка щиро молиться, каже Іван Золотоустий, тримає в своїх руках стерно штурвал історії. Це дійсно так. Разом з вірниками помолилися і за мир в Україні. Слава Ісусу Христу! Слава! Ці дні такі непрості, які ми сьогодні переживаємо. Любимо так єднатися з нашими захисниками і з цілим нашим народом і казати, що цей прекрасний такий, який сьогодні дуже сильно звучить майже по цілому світу, вираз привітання. Слава Україні! Героям слава!